Дивіться у фактах. Троє бойовиків знищено. Серед наших двоє поранених. Остання інформація з передової. Потужна злива і понад 380 населених пунктів без світла. Україна в полоні негоди. Видовище неймовірне, але ціль прагматична. Українська збірна з повітроплавання готується до міжнародних змагань. Найцікавіший час новин, головні факти на 12.45. І починаємо з ситуації на передовій. Двоє українських армійців зазнали поранень минулої доби. Проросійські бойовики 34 рази обстрілювали наші позиції, 8 з яких із важкого озброєння. Найгарячіше було на Горлівському напрямку. Бої точилися біля населеного пункту селища Луганське. На Луганському напрямку противник вів вогонь із танків та великокаліберних кулеметів біля Новотошківського та Кримського. А в районі Світлодарської дуги окупанти провокували наших армійців з БМП. На Донецькому напрямку під ворожий обстріл потрапили захисники Мар'їнки, Пісків, Авдіївки, Верхньоторецького та Новомихайлівки. У районі Шневельського працював снайпер. Трьох терористів вдалося знищити, двоє поранені. Намагається підійти нас, нащупати, хоче попробувати, що ми можемо, скільки нас людей хочуть знати тут. Спочатку зробили два провокаційних постріли з ГП-25. Виходило приблизно 3-4 чоловіка, зробили пару черг і відійшли назад. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говоритиме із Путіним про Україну. За першої ж нагоди зустріч уже запланували на 16 липня у столиці Фінляндії Гельсінкі. Деталями глава Білого Дому поділився з американськими журналістами. Трамп зазначив, хоче обговорити із Путіним усе. Конкретно ситуацію в Україні та Сирії, а також президентські вибори у Сполучених Штатах, на хід яких вплинули росіяни. На інші питання, зокрема, чи може Вашингтон скасувати санкції проти Росії, Трамп не дав конкретної відповіді. Усе залежатиме від того, як надалі розвиватиметься ситуація. Вперше Трамп із Путіним спілкувалися торік влітку на полях саміту Великої Двадцятки. Євросоюз не веде агресивної політики проти Росії та просто не має права ігнорувати поведінку Москви, зокрема щодо України. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Адже чітка відповідь на агресивну політику Росії – це питання колективної безпеки для Європи. Макрон запевнив, що в ЄС налаштовані будувати стратегічні відносини з сусідами, однак не можна закривати очі на те, що сталося. Адже забувати про зобов'язання і дотримання демократичних принципів буде безвідповідально. Макрон ще раз закликав Москву дотримуватися домовленостей у рамках Мінських угод. І вже два прохання про помилування українця Олега Сінцова надійшли до Кремля. Адвокат незаконно засудженого режисера поки не озвучив прізвищ. Лише уточнив, що один лист з Європи, другий – з Росії. Пояснив, юридично про помилування бранця може просити не лише його родина, а будь-хто. Сінцов голодує вже 48-й день. Про стан його здоров'я відомо лише зі слів російської сторони. До нього так і не пустили уповноважену з прав людини в Україні Людмилу Денису. Офіційна причина, мовляв, Сінцов – громадянин Росії, хоча він цього статусу не визнає, адже російське громадянство йому нав'язали силоміць. Україна готова передати Росії 23 російських ув'язнених в обмін на незаконно утримуваних українських політв'язнів. Та від Москви поки жодної реакції. Завтра в Києві, а також на центральних площах українських міст та столиці іноземних держав відбудеться чергова акція на підтримку українських політв'язнів. Ну, а цими днями Україна вшановує пам'ять Василя Сліпака, українського оперного генія, який загинув 2 роки тому на Донбасі. Він був солістом Паризької опери, мав усе – гроші, славу, але вибрав для себе боронити країну, коли на її землю прийшов російський агресор. Серед заходів – міжнародний музичний марафон, перший концерт у Київській консерваторії, де великий зал назвали іменем Василя Сліпака, а вже сьогодні ввечері музику на пам'ять українського героя виконають у Львівській обласній філармонії. Цю композицію Росіні називають однією з найвеличніших. Вона звучить на честь українського героя Василя Сліпака. Його брат Орест, один з організаторів концерту пам'яті, згадує, Василь ніколи не сидів без діла і ще до війни поєднував напружений концертний графік з волонтерством. А потім, супереч вмовлянням, кинув усе і пішов боронити Україну. Брати були рідними не тільки по крові, а й по духу. Ми були дуже близькі друзі, і не тільки рідні брати, і його втрата – це для мене велика біль. В першу чергу я втратив близьку людину і дуже близького друга. На сцені друзі і колеги легендарного міфа. Ось львівський хор «Дударики», у якому ще малим Василь почав співати. Вони одностайні. Сліпак був незабутнім.
хлопці і дівчата про нього кажуть, що це було таке сонце. І я погоджуюся. Він як заходив там в аудиторію, то як лямпочки загоралися. І ставало просто, ясно і радісно. Із Франції у Київ приїхали солісти, разом з якими Василь Сліпак підкурював вибагливу паризьку публіку. Ще 3 роки тому разом вони виконували і цю композицію. Ви знаєте, Василь був різним, але для мене, як ця музика, яку ми грали сьогодні, він завжди був щасливим, сильним і глибоким. Йому подобалось співати величні оперні партії, та водночас він з неймовірною радістю виконував українські народні пісні і легко переспівував сучасні хіти. Музичним вечором у Київській консерваторії розпочали марафон пам'яті Василя Сліпака, який 2 роки тому загинув, захищаючи Україну. Вже сьогодні його колеги, французькі солісти, прийдуть до Львова і в рідному місті героя ще раз згадають, яким же талановитим, світлим і мужнім він був. Володимир Варфоломієв, «Факти», ICTV. Майже 400 населених пунктів знеструмлено через сильний вітер і дощ. Ураган зачепив 10 областей. Серед найбільш постраждалих – Київська і Дніпропетровська. Тут знеструмлено 230 населених пунктів. На Дніпропетровщині повалило 150 дерев, зруйнований корпус дитячого табору та пошкоджено 6 автомобілів. Відчули погодні вибрики і мешканці Вінниччини, Полтавщини, Кіровоградщини. Найменше негода завдала шкоди Запорізькій, Херсонській, Черкаській, Миколаївській та Луганській областям. У кожній без світла майже по 10 населених пунктів. На Львівщині та Прикарпатті рясний дощ наробив іншого лиха. Тут вода затопила житлові будинки, підвали та присадибні ділянки. Подекуди залило дороги. Загалом постраждало майже півсотні домогосподарств. За інформацією надзвичайників, пік підтоплення вже минув і вода почала спадати. За прогнозами, найближчими днями дощова та прохолодна погода збережеться по всій території України, а надзвичайники попереджають про потужні вітри та злив. Таких рясних дощів українці вже давно не пам'ятають. Звісно, що шкоди завдано немало, зате аграрії зітхають з полегшенням. Врожаї дуже довго страждали від спеки та нестачі вологи. А тепер природа добряче все полила. Ми виїхали на поля до господарників ще до зміни погоди, і вони були дуже засмучені, адже засихало все, що посіяли. Комбайни на полях півдня з'явилися цього року на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Тут уже зібрали у зими ячмінь і швидко косять пшеницю. Приїхали 21 числа, а в цьому до 9 вже почали збирати. Та зібраному господарі не радіють. Чекали по 55 центнерів з гектара, а виходить на третину менше. Усе через аномальну спеку та брак вологи. Пшениця, вона сама по собі кругленька повинна бути, як бочечка. Але ми бачимо, що зерно запалене, щупле, маленьке. Із-за великих температур і недостатку вологи. Тому що маємо в цьому році практично після виходу з зими у нас практично не було опадів. Страждає від спеки і городина. Зрошувальна система досі для багатьох фермерів розкіш. У зоні ризику навіть буряки та картопля. Адже ґрунт і на глибині 10 сантиметрів гарячий. Надранній сорт рів'єра. Ми зараз підкопаємо, побачимо, що ми можемо побачити, що вже дуже багато є бульб. На Волині врожай картоплі врятували недавні дощі. Сонце сушило землю в травні і на початку червня. Тепер майже щодня опади. Та рясні зливи картопля теж не любить, тож до збору врожаю господарі все одно нервуються. Картоплі комфортно почуваються такі, як і людині, щоб була стабільна температура, щоб були стабільні опади, рівномірні. Через глобальне потепління фермери шукають нові сорти картоплі. На цій дослідній плантації насіння з Голландії та Німеччини. Цьогоріч уперше в Україні спробували посадити картоплю для фрі. Кажуть, прижилася. Проводиться огляд посівів, як сказати, майже кожного дня. У гідрометцентрі заспокоюють. Кажуть, катастрофи з урожаєм не буде. Аграрії півдня справді можуть мати втрати, але в масштабах країни вони будуть незначними. Приміром, пшениці зберемо менше лише на 10%, ніж торік. На вартість хліба це точно не вплине. Немає такої катастрофи. У нас величезні посівні площі. Якщо там не урожай Запорізької області, то буде нормальний урожай там Тернопільський, Хмельницький. А ось про врожай і вартість ґрунтових овочів говорити рано. Тим паче вже з 30 червня їх щедро полиє дощ. По всій Україні прогнозують похолодання.
на нас сідає такий холод в Скандинавії. Да. Ми очікуємо похолодання по всій території України, причому таке суттєве. Це похолодання, воно півдня досягне десь 1-2 липня. І тоді вже на півдні люди дещо відпочинуть від тієї спеки. Головне, щоб тепер дощі не нашкодили пшениці і аграрії встигли її зібрати, адже нині в усіх регіонах жнива. Христина Гавриш, Олена Горячева, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Частина українських туристів, які 2 доби не могли вилетіти з Тунісу, сьогодні вранці повернулися до Києва. Про це повідомляють у консульській службі МЗС. Решта ж тільки очікують відльоту додому. Усього майже 300 українців 2 доби не могли вилетіти до Харкова з аеропорту Монастир у Тунісі. Авіаперевізник стверджує, рейс затримали, бо турагентство не заплатило. Натомість оператор провину перекладає на авіакомпанію, мовляв, та вже не раз затримували рейси. Аби такі ситуації не повторились, в МЗС закликали уважно обирати туроператора для відпочинку та ретельно планувати свої подорожі. А міністр інфраструктури Володимир Омелян пообіцяв відібрати ліцензію усіх несумлінних туроператорів. Статися це може вже 3 липня на спеціальній нараді Мінекономрозвитку. Рекордна спека встановилася у Великобританії. У деяких районах країни зафіксували плюс 32 градуси в затінку. Такої по-справжньому літньої погоди наприкінці червня британці не пам'ятають уже понад 5 років. Зазвичай у цей період середня температура близько 22 градусів, тому жителі насолоджуються сонцем. У Лондоні просто посеред вулиць ставлять шезлонги і засмагають. Синоптики вже попереджають, що в період із середини липня до середини серпня усю Європу накриє спекотна хвиля. Стовпчики термометрів сягатимуть плюс 39 градусів. Високо над землею спеки немає. Прохолодний вітерець, чаруючі пейзажі, відчуття внутрішнього польоту – це лише частинка тих вражень та переживань, які дарує повітроплавання. У літаку такого не відчувається, а тут увесь світ на долоні. Однак виявляється, що польоти на кулі – то не лише розвага, мало хто знає, але вже 20 років поспіль українці їздять на європейські та світові чемпіонати з повітроплавання. Один з таких пройде вже цієї осені в Австрії. Анна Нестеренко розкаже, як тренується наша збірна. Четверта 30 ранку. Ледь світає. На полі ще густий туман. І вже повним ходом кипить робота. Усі кулі, крім тієї, злітають у небо. Її Сергій, керівник Київського повітроплавального товариства, готує особливо ретельно. Вона не для розваги, а для змагань. Зараз можна не поспішати, адже політ тренувальний. Перед справжнім змаганням вкладатись доводиться у 5 хвилин. Ось зараз включаємо всі прибори для виконання польоту, як навігаційні, так і прибори зв'язку, для того, щоб вести радіообмін з командою супроводження, з метеослужбами. Та навіть якщо часу зовсім обмаль, перед відльотом треба обов'язково понюхати вітер. Мовою повітроплавців – визначити його напрям та налаштуватись на політ. Виконуємо зараз зльот, і наша задача – зайти на мішень, крест, яка знаходиться на віддаленні 2 кілометри від місця зльоту. Ціль на землі – ось такий білий тканинний хрест розміром 10 на 10 метрів. Просто з повітря пілот має влучити в нього спеціальним маркером – 1,5-метровим відрізком тканини. Що ближче до центру хреста впаде маркер, то більше балів заробляє команда. Піднімається в небо один, від тих, хто лишається на землі, залежить не менше. Автівка команди постійно рухається попереду кулі і доповідає про ситуацію на цілі, куди прямує пілот. На 500 метрах скорость 15 км в час. Правда, курс 348. Картинка, що відкривається пілоту в небі, просто перехоплює подих. Повітроплавання – дорогий спорт. Участь у змаганнях, тренування та спеціальне оснащення – усе це повністю лягає на плечі спортсменів. Хоча в багатьох країнах, зокрема в США, Литві та Польщі, цей вид спорту підтримує держава. Мінімальні наші розходи на сьогоднішній день – це 150 тисяч доларів для підготовки теплового аеростата і виїзду його на 2-3 міжнародних мероприятия з цілею тренування і заняття якогось більш-менш приличного місця, хоча б війти в першу двадцятку. Велика частина цього бюджету – сама куля. Вона відрізняється від туристичної – легша, міцніша та витриваліша. Вес її около 90 кілограм. Цієї оболочки. Зроблена не з спеціальної ткані, а з спеціальною пропіткою. Пропітка це робиться для того, щоб вона була більш жаростойка.
і воздухонепроницаемая. Усі майбутні пілоти повітряних куль проходять суворе медобстеження, вивчають теорію та удосконалюють практику. Изучали конструктивно самі газові балони, як ими пользоваться, як їх заряджати, як їх перевіряти. Изучали конструктивно корзину, горілку. Як її пользоваться, незважаючи на всі труднощі, українська збірна сподівається, вже в серпні зможе підкорити австрійське небо, де пройде цьогорічний чемпіонат світу з повітроплавання. Анна Нестеренко, Данило Тузов, факти ICTV. Довжелезний міст зі скла з величезним оглядовим майданчиком відкрили в китайській провінції Гуандун. Конструкція простяглася на 202 метри над прірвою. Розробники запевнили, скляні панелі витримують вагу двох великих машин, тож відвідувачам не варто нервувати. Перші туристи вже прогулялися скляною доріжкою серед скель на висоті понад 70 метрів. Панорама зачаровує, адже через прозоре дно мосту видно ще й водоспад. Та прогулянка над прірвою не для слабкодухих. Інколи у відвідувачів трапляються напади паніки, тож працівникам доводиться надавати допомогу. Жодних панічних настроїв. Бажаю вам лише позитивних емоцій. Наступні факти дивіться о 18:45. Гарного дня.